алгоритм отримання компенсації у випадку травмування через ожеледицю. Згідно із законодавством України, особа має право на відшкодування шкоди, якщо вона отримала травму через чиїсь дії або через чиюсь бездіяльність. Це стосується у тому числі і травм, які особа могла отримати через ожеледицю. Нормальне утримання тротуарів, по яким ходить людина, покладається саме на балансоутримувачів будинку, споруди житлового комплексу або комплексу будинків і споруд. Якщо ви травмувалися через ожеледицю, то необхідно викликати швидку допомогу та отримати довідку про отриману травму із фіксуванням всіх обставин події, в окремих випадках за потреби викликати поліцію для фіксації події. Знайти свідків та записати їхні номери телефонів, зробити зйомку з місця події, зберегти всі рентгенівські знімки, листки непрацездатності, довідки, видані лікувальним закладом, отримати акт про нещасний випадок невиробничого характеру за формою невиробничий травматизм. Існує два варіанти, як отримати відшкодування у зв'язку з отриманими ушкодженнями – добровільний та примусовий. У добровільному порядку треба звернутися до органу, який є власником або балансоутримувачем майна та відповідальним за належне санітарне і технічне утримання території. До претензії потрібно додати такі документи – докази про отриману травму, фіскальні чеки про придбані ліки, листок непрацездатності чи довідку лікувального закладу, акт про нещасний випадок невиробничого характеру за формою НТ. Претензія підлягає розгляду у місячний строк з дня одержання. Судовий порядок може застосуватися у випадку, якщо добровільно вирішити питання не вдалося, або коли постраждала особа обрала саме цей варіант для отримання відшкодування. За подання позовної заяви у справах про відшкодування шкоди, заподіяної каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я, а також смертю фізичної особи, позивач звільняється від сплати судового збору під час розгляду справи в усіх судових інстанціях.